Кріс Браун укотре переконався, що підмочена репутація довго дає про себе знати. 24-річний музикант у 2009 році налаштував проти себе не лише усіх прихильників Ріани, а й більшість своїх колег по сцені, побивши свою популярну подругу. За це він отримав 5 років умовного ув'язнення, вже не кажучи про півроку громадських робіт. Попри публічне вибачення, а також той факт, що йому пробачила жертва його агресії, Кріс іще довго знаходився у немилості публіки, а також американського правосуддя. Найближчим часом співак може знову стати об'єктом суворості Феміди. За повідомленнями інформресурсів, суд скасував умовний термін Брауна, однак артист усе ще знаходиться на волі. Причиною такого рішення стала дорожньо-транспортна пригода, учасником якої став Кріс у травні цього року. Зірковому хулігану інкримінували керування авто без водійських прав, а також те, що він залишив невірну страхову інформацію іншій постраждалій стороні. Окружний прокурор наполягав, що в такий спосіб Браун навмисно порушував закон. Опальний музикант спростовував усі звинувачення, додаючи, що він надав усю необхідну інформацію. Більш того, у зіткненні двох автомобілів ніхто не постраждав. Окрім цього, зазначається, що жертва необачності співака на дорозі зовсім не хоче саджати його у тюрму. Тепер черга за серпневим слуханням, на якому визначатиметься, чи порушив R&B-виконавець режим свого умовного строку. Якщо провину Кріса буде доведено, йому загрожує реальний строк за ґратами тривалістю 4 роки. Інша проблемна зірка Голлівуда Лінсей Лохан уже була у в'язниці. Щоправда, недовго. У результаті неодноразового порушення закону, останній раз у вигляді автомобільної аварії за участю актриси у червні минулого року, суд приговорив Ліло пройти 3-місячний курс лікування в реабілітаційному центрі. Остаточно покинутий медичний заклад скандалістка має наприкінці цього місяця. Однак, окрім покращених здоров'я і душевного стану, це перебування може принести 27-річній знаменитості і чималі грошові дивіденди. Як стало відомо, історією Лінсей зацікавилась Опра Вінфрі, яка планує відзняти з актрисою серію документальних передач. Ексклюзивне інтерв'ю з Лохан буде записане у серпні і буде поділене на 8 частин. Зокрема, у ньому горе-актриса розповість про своє повернення у кіно після численних проблем. Транслюватиметься програма на кабельному телеканалі Опри Вінфрі «Оун» у 2014 році. За чутками, за можливість відвертої бесіди із рудоволосою бестією, ведучій доведеться викласти $2 мільйони. А от перший фільм Ліло після лікування, трилер «Каньйони», побачить гості Венеціанського кінофестивалю наступного місяця.